У Рівному попрощалися з полеглим на війні захисником Сергієм Поповичем. 36-річний командир станкового гранатомета протитанкового взводу вогневої підтримки загинув 17 жовтня на Запорізькому напрямку. Містяни зібралися на Майдані Незалежності, аби провести воїна в останню дорогу. Коли він приходив у відпустку в військовій формі, коли він прийшов, у нас збереглась світлина, коли він дуже жалкував, що він не міг в перший клас завести за руку свого сина. Він не бачив, як він зростає, він не бачив, як в нього мінялися зубчики. Він про це дуже шкодував, цінував кожну мить. Він був дуже сильним, він був дуже вольовим, він був дуже мужнім, він був дуже мудрим. Сергій народився у Здолбунові, навчався у місцевій школі, а згодом отримав фах слюсаря з ремонту рухомого складу. Захисник працював на депо, а потім на аптечному складі. У серпні 22-го року отримав повістку та приєднався до оборони держави. Під час служби чоловік був нагороджений багатьма відзнаками, зокрема медаллю за участь у боях за Бахмутський рубіж. Наш працівник, він працював на аптечному складі. Працював контролером, дуже такий добросовісний, ввічливий, порядний, добрий. Ми його так чекали. Після молитви близькі та друзі Сергія поклали квіти до домовини захисника. Відспівали воїна у Святопокровському соборі, а поховали на алеї героїв кладовища Нове. Вічна та світла пам'ять. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.